Ассаляму алейкум, харлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашим гостем будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, и которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии Леонид Гемець, народный депутат Украины 7-го та 8-го скликання. Витаю вас. Доброго дня. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера будут выводить номера телефонов. Вы можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 80 73 419 41 58. Также можете использовать программу Skype, адрес которого вы также видите на экране вашего телевизора atr.tv. Звоните к нам в прямом эфире, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы нашу беседу начнем с такого информационного сообщения. Министр обороны Турции Хулуси Акар в рамках официального визита в Киев встретился с лидером крымско-татарского народа и депутатом Верховной Рады Украины Мустафой Джемилевым, а также с сопредседателем группы по межпарламентским связям с Турецкой Республикой, народным депутатом Рустемом Умеровым. Во время встречи министра Турции проинформировали о нарушении прав коренного народа в оккупированном Крыму. Давайте послушаем. Разом із лідером кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєвим провели зустріч з міністром оборони Турецької Республіки паном Хулусі Акаром, який прибув в Україну із робочим візитом. Під час зустрічі обговорили, зокрема, стан реалізації інфраструктурних проєктів будівництва квартир для переселенців з Криму та комплексу Соборної мечеті в Києві, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб із окупованих територій України та перспективи створення зони вільної торгівлі, а також останні події в окупованому Криму щодо незаконних обшуків, нових затримань, політв'язнів та питання безпеки Чорноморського регіону. Как вы сегодня оцениваете наши украино-турецкие отношения? Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі під нашим. Якщо це український народ і турецький народ, то це прекрасні стосунки. Якщо питання стоїть в порівнянні того, чи стали вони гірше, чи стали краще в порівнянні з тим, як були, ну я не знаю, які періоди ми визначимо, там, до минулий склад парламенту. Ну, назвемо це минула влада і нинішня влада. Зеленський і його команда. Власне, у них монобільшість в парламенті, тому ми можемо, в принципі, так їх окреслити. Я в вопросе поддержки Турецкой Республики нас как страны, на которую напала Российская Федерация. У турецької сторони нічого не помінялось в ставленні до України і до ситуації, незалежно від того, які офіційно Турції стосунки з офіційною Росією, це не впливає на те, що вони як були, мається на увазі турецька влада, так і залишається на позиції, що Крим – це Україна, а права людини мають в Криму бути захищені, відповідальність за порушення прав людини там несе країна-агресор, країна, яка анексувала цю територію, Російська Федерація. І тут нічого не міняється. Єдине, що тут, на жаль, українська сторона офіційна трошки дає слабинку в порівнянні з тим, що було декілька років тому, тому що ми ж бачимо, що питання Криму, воно звучить все тихіше і все менш часто ми його зустрічаємо на якихось міжнародних перемовинах. Тому, знову ж таки, от ви запитали, турецька сторона як залишалася стабільною в своїй підтримці України і Криму, так і залишається. От Україна, да, на жаль, трошки дала слабину. Да, я вот почему спрашиваю, потому что у нас же есть наши еще западные партнеры, которые также поддерживают нас, постоянно выражают свою обеспокоенность, но и этим они как бы на действиях, да, эту поддержку проявляют в виде санкционного давления в отношении Российской Федерации. Мы можем по-разному относиться к этим санкциям, можем говорить, что это санкции в долгу и так далее, но так или иначе каждый год европейские наши партнеры голосуют за пролонгацию этого санкционного давления. Однако Турецкая Республика, которая нас поддерживает, постоянно говорит, что не признает оккупацию полуострова, наращивает торгово-экономические отношения, военные отношения с Российской Федерацией, не присоединяется к санкционному режиму против РФ. Как мы должны с ними разговаривать? Ну, по-перше, все-таки давайте
ми визначимо, що це різні суб'єкти. Якщо Європу ми можемо умовно визначити як одного суб'єкта міжнародної політики, хоча це дуже умовно, бо там кожна країна грає в свою гру, але ми можемо визначити, що загальні рішення і Ради Європи, і Європейського Союзу, вони спільні. І в тому числі це стосується санкційного механізму, то ще серед партнерів у нас є країни Азії, країни Америки, і в нас є Турція, це окремий суб'єкт, який ніколи не заявляв, що він буде використовувати санкційні механізми як інструмент постійний. Ну а что может заставить Турцию использовать какие-то санкции, санкционные механизмы против Российской Федерации? А ведь у них они есть, вот эти инструменты. Хороше питання. Це знову ж таки не залежить від, не залежало від української сторони. В принципі, ми не маємо залишати тиску на наших партнерів, в тому числі і на турків, про поглиблення і розширення або хоча б запровадження санкцій. Але давайте виходити з реалій. Поки що турецька влада, вона знаходиться в достатньо тісних стосунках з Російською Федерацією. Ми пам'ятаємо, що там була спроба державного перевороту. В 2016 году. Так, і саме Росія тоді виступила партнером Ердогана, і це створило певний абсолютно інший рівень стосунків між... потім же було все одно дуже Потім багато кризисів. Все пішло, через багато криз вони пройшли, але ми поки що так і не отримали санкційного механізму від турків. Тому ми маємо на цьому наполягати. Турки періодично окреслюють червоні лінії, вони стосуються захисту прав і свобод, в тому числі і корінних народів на анексованому Криму. І ми маємо лише стояти на тому, що турецька сторона, окей, ви окреслили достатньо високі ці червоні лінії, але давайте так, якщо Росія за них вийде, ваша реакція має бути принаймні така, яка була анонсована. Тобто, якщо Росія вийде за ці межі, ви маєте застосувати санкції. Застосують чи ні, це залежить від професійності української дипломатії. Це мова не йде про те, що декілька народних депутатів проведуть навіть ряд дуже високих зустрічей. Це обов'язково участь президента, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ, парламенту в цілому. Народные депутаты во время встречи с министром обороны Турции Хулуси Акаром рассказали про последние репрессии на территории временно оккупированного Крыма. Вы знаете, 7 июля оккупанты снова пришли с облавами в дома крымских татар, задержали 7, 6 избрали меру пресечения в виде содержания в следственном изоляторе. Одного в связи с тем, что он является инвалидом первой группы, отправили на домашний арест. И вот очередная волна репрессий в Крыму. С чем вы ее связываете? Потому что многие говорят, что после плебисцита, проведенного незаконно на территории временно оккупированного Крыма и расширения полномочий Путина, такие волны репрессий еще больше и больше будут усиливаться. Ці хвилі не закінчаться, допоки там буде супротив тоталітарному, диктаторському режиму Путіна. Поки буде супротив, з ним будуть боротися. Оскільки ми бачимо, що у нас цей супротив якраз надзвичайно потужно проявляється саме в середовищі кримських татар, якщо ми говоримо про окупований Крим, хоча не лише, але, то відповідно тиск в основному йде і на них. Тому відповідь дуже проста. Поки люди будуть протистояти диктаторському режиму Путіна, допоки режим Путіна буде закручувати гайки. У нас есть какие-то сегодня инструменты, рычаги борьбы за наших граждан на территории временно оккупированного Крыма, защиты их прав? Кроме высказывания нот протеста. Якщо ми говоримо про українську владу в цілому, то ви ж бачите, що питання політв'язнів Криму Росія завжди виносить за дужки будь-яких переговорів, які ведуться про обмін полонених, так званих полонених тощо. Українська сторона має
завжди залишатися на одній дуже чіткій позиції. Крим – це Україна, наші громадяни там такі ж громадяни, як і на окупованому Донбасі, тому вони не можуть бути окремим предметом для переговорів. Ми не торгуємо нашими громадянами і маємо їх за будь-яку ціну звідти діставати. Це те, що стосується стосунків з Росією. Як можна на Росію тиснути? Ну, двома способами. Спосіб перший – це військовий, що наразі не є актуально, бо наші міжнародні партнери, на жаль, не готові ставати нам пліч-опліч в фізичній боротьбі з Росією. І другий спосіб – це дипломатичний, в широкому полі, починаючи економічні санкції, закінчуючи тиск в різного роду інституціях ООН, Парламентська асамблея Європи, ОБСЄ тощо. І тут можна як точково рятувати наших людей, тобто вирішувати по кожному персонально, так і більш стратегічно, загально це питання вирішувати через запровадження ряду механізмів. Ми свого часу вперед пробували один такий стратегічний підхід – це була прийнята резолюція, якою було встановлено рекомендації для Європейського суду з прав людини, що хоча формально і Крим, і Донбас – це є територія України, і формально Україна мала б бути стороною відповідачем щодо захисту порушених прав людини там, але фактично це окупована Росією територія, яка контролює там як влада ситуацію, і саме Росія має відповідати, бути відповідачем по справам ЄСПЛ. Таке рішення ми прийняли. Європейський суд з прав людини почав запроваджувати цю практику, а це означає, що Росія тоді була зобов'язана матеріально відповідати своїм майном. Але Росія пішла теж в супротив. Вони через рішення Конституційного суду просто відмовилися виконувати рішення Європейського суду з прав людини. Тому, ну от ви бачите, ці механізми треба використовувати і тиснути на Росію там, де можна, в усіх напрямках. Сухопутная группировка в оккупированном Крыму составляет 11,5 тысяч человек, тогда как всего на территории полуострова находится 32,5 тысячи военнослужащих Российской Федерации. Такие данные подтвердил командующий операцией Объединенных сил ВСУ Сергей Наев в эфире программы «Право на власть». Давайте его послушаем. Так, ці відомості відповідають дійсності. Єдине, я хотів би до цих відомостей додати наступне, що саме сухопутне угрупування, воно складає 11,5 тисяч осіб. Мова йде про весь склад на тимчасово окупованій території. Туди входять і військово-морські сили російські, а також сили і засоби протиповітряної оборони. Безпосередньо сухопутні угрупування, вони складаються з 2 бригад і 1 батальйону. Ну, с нами сейчас на прямой связи Ігор Рудич, військовий журналіст, майор запасу Збройних сил. Вітаю вас. Вітаю вас, Гульсум Халілова. Прохання говорити гучніше, тому що тут вулиця, власне кажучи. Це Київ, Добре. проспект Побєди. Хорошо, хорошо, я буду говорить громче. Скажите, вот только что мы услышали с вами заявление командующего операции Объединенных сил ВСУ Сергея Наева, который сказал, что на территории временно оккупированного Крыма военнослужащих Российской Федерации 32,5 тысячи. Скажите, что это означает, насколько серьезно сегодня милитаризирован оккупированный Крым? Дивіться, Крим у нас окупований. Але головне не настільки серйозно він просто окупований. Він серйозно окупований. Питання ковбаси першої свіжості, другої, третьої. Ковбаса однозначно не свіжа, як казав Преображенський. Тобто Крим однозначно окупований. Питання в іншому. Чому відбулася ця окупація? Я як журналіст, військовий журналіст в другому поколінні, зараз я цивільний журналіст-розслідувач, 20 років в Збройних силах України. І в мене з багатьох джерел надходить інформація. І сьогодні я, от знаєте, спочатку ти вибираєш путь, потім путь вибирає тебе. Сьогодні я дістав з ще одного джерела інформацію, що окупація Криму, так званий віджим Криму, був здійснений завдяки, даруйте за мій сленг, договорняку. Тобто питання стоїть так. Якщо між політичним керівництвом Кремля
Путіним, між Кремлем і політичним керівництвом України не буде договорняка, наступні дії можливі з вторгнення в Україну, від подальшої війни, війна триває проти України, удару по Україні з боку Криму і з інших боків, вони будуть настільки можливими чи настільки дорогими для Росії, наскільки можливий договорняк. Якщо не буде договорняка між Путіним, між Кремлем і нинішнім політичним керівництвом України, це буде означати, що загрози вторгнення, вони зменшуються. Це політичний аспект. Ну, а військовий аспект, звичайно, досить розкрив пан Наєв. Я не буду сперечатися в більш військово-експертній валідності з паном Наєвим. А как вы думаете, какова вероятность того, что Российская Федерация может попытаться прорваться и прорвать сухопутный коридор вот на Херсонскую часть, да, учитывая, что они там же, видите, насколько серьезно идет милитаризация временно оккупированного Крыма, размещение там зенитно-ракетных комплексов, и некоторые эксперты даже говорят, что уже русские туда завезли ядерные боеголовки. Росіяни ядерну складову туди завезли ще до Януковича, ще до Євромайдана. Я пам'ятаю ці дописи на «Українській правді» в інтернеті про те, що росіяни розмістили, там такі є прилади під крилами літаків ще до вторгнення, ще до 2014 року. Ще коли був президент Янукович в Україні. Тобто вже тоді розгорталася ядерна складова в Криму. Там такі спеціальні підвіски були, такі прилади, щоб підвішувати ядерні ці моменти під крила літаків. Я зараз, хоча я військовий, я зараз не наважусь говорити саме під які ракети, там, чи під бомби. Тобто були певні прилади, підвіски зроблені. Тобто ядерна складова вже запланувалася, вона була туди на рівні літаків завезена ще за часів Януковича. В якому стані зараз вона, я не берусь про це говорити. Я про інше згадаю. Ви пам'ятаєте інформація про те, що ДБР в Херсонській області вилучили певний фрагмент з наших військових комплексів, з комплексів ППО. І багато експертів, і військових експертів, і патріотичного середовища в Україні, активістів казали, що це диверсія чистої води. Це люди, агенти Кремля працюють чистої води. Розумієте? Тому оці кілька моментів, про які ми говоримо, про що говорив Наєв, про що ви питаєте, про збільшення угрупування, говорять про те, що загрози ці вторгнення в Україну, в Херсонську область, зі сторони Криму, вони збільшуються. А питання, чи піде на це Путін, чи не піде. Я сьогодні от у цього джерела свого, який мені говорив чергове, про Договорняк багато хто говорив, який мені чергове про це говорив, він відповів таку, так, чи знаємо ми, що коїться в голові Путіна? Білковський каже, що їм рухають образа. Рухає образа. Тобто хтось каже, що він не стратег, а тактик. Тобто, от він побачить, що хтось там, умовно кажучи, кума його Медведчука образив, звинувачує, що його депутати, там Шуфрич і Бойко беруть участь в кримінальних бізнесах по піску, по деревині. Його це образить, і він, власне кажучи, відчує, що ображають його людей, його п'яту колону в Україні. Тому важко залізти в голову Путіна. То, що робляться, тобто, те, що я зараз сказав, це суб'єктивний момент. Об'єктивно робляться певні кроки. Це не треба бути там, я не знаю, Клаузевицем і ще якимось там
супер-пупер військовим світилою, щоб зрозуміти. Якщо робляться певні кроки збільшення військового контингенту в Криму за умови, що Україна цього не робить, НАТО цього не робить, я думаю, що Путін по-серйозному не боїться, не думає, що НАТО за Україну завдасть удар. Зрозуміло. Дуже Немає. Тобто дякую. є загроза. Збільшують вони цю присутність. Вона вже і так, Крим нашпігований військом. Загроза є. Дякую Де вона вам. буде? Дякую. Ігор Рудич, військовий журналіст, майор запасу Збройних сил, був з нами на прямому зв'язку. Зачем Путін, по-вашому, превращає Крим в воєнну базу? Для того, щоб її використовувати як військову базу. Інших пояснень тут Ну, а є немає. потенціальна угроза для материка з Криму? Звичайно, є. Боже, Путін, єдине, що його зупиняє від того, щоб напасти на Україну, це певні перестороги перед світом. Я не кажу перед Заходом виключно, але перед Сполученими Штатами, перед Європою, перед Азією. Перестороги. Якби цих пересторог він не відчував, він би вже знищив Україну. Його точно не зупиняє там бажання зберегти людське життя українця або росіян. Це для нього взагалі не аргумент. Ми бачили, як в Сирії вони знищували сотні тисяч людей. Просто отак от Путін давно вже перейшов межу, яка притаманна звичайній людині з її мораллю. Тому говорити про те, що його тут щось зупиняє, ні. Його зупиняє лише те, що його зупиняє. Санкції можливі потім. Що його зараз може зупиняти після того, як він провів обнулення своїх строків і для себе визначив абсолютно реальну перспективу на пожиттєве своє перебування в якості володаря Росії? Собі президента, чи як він це собі хоче називати. Це реальна загроза для нас, тому що певний період він грався з певними стратегіями збереження влади в своєму колі. Причому він реально віддає собі ціну в тому, що він не вічний. Поки що, слава Богу, технології не дозволяють жити вічно. І тут я кажу слава Богу, бо принаймні це дозволяє нам бути впевненим, що який би не був диктатор і загарбник, він залишить світ живий через якийсь час. А как нам влиять на ситуацию с милитаризацией оккупированного Крыма, с милитаризацией акватории Черного моря и акватории Азовского моря? Потому что сейчас же идет и фактическая оккупация Азовского моря тоже. Два способи є. Перший, Хотя у нас есть решение Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Слухайте, Наций. кого зупиняє рішення Генеральної Асамблеї ООН? Давайте подивимося на історію і всесвітню, і побачимо, що нікого воно не зупиняло. В основному Росію не зупиняло. Росія один із основних порушників більшості резолюцій ООН, і чхати вони хотіли насправді на резолюцію ООН. Що Росію зупиняє, це ціна на нафту. Що Росію зупиняє, це зупинка будівництва нафтопроводу «Північний потік-2». Це їх реально зупиняє. Ну вот когда мы говорим о том, каким образом реагировать на действия Российской Федерации, они же вот сейчас со своим плебисцитом свой закон поставили в приоритет над международным правом, да? И при этом у Российской Федерации есть право вето в Совбезе Организации Объединенных Наций. Почему бы ООНу, учитывая, что они на своем законодательном уровне свой закон ставит в приоритет над международным и при этом еще имеет право вето в ООН, не лишить ее этих полномочий? Ми ставили це питання. Я як член делегації Міжпарламентського союзу був в складі бюро цієї організації по зв'язках з ООН. І ми піднімали питання про те, що якщо країна має конфлікт інтересів, то, мабуть, це нелогічно, що вона має можливість вето рішення ООН, Радбезу, в випадку, якщо в неї є конфлікт інтересів. Сейчас же еще более остров стал вопрос после плебисцита. Ми ж розуміємо, що воно суперечить навіть якійсь логіці банальній, що країна, яка, власне, щодо якої має бути резолюція, має право вето на невигідну для себе резолюцію. Відповідь ООН, я зараз її беру, узагальнюю ООН, дуже проста. Якщо ми запровадимо такий механізм,
і позбавимо Росію права вето, ну всі ж розуміють, про що йде мова, це не втратний якийсь механізм і конфлікт інтересів, мова про Росію йде, то Росія просто піде з ООН і ООН втратить можливість на будь-який діалог. Слухайте, я через це проходив в парламентській асамблеї Ради Європи. Про розмови через діалог, про те, що краще поганий діалог, ніж відсутність будь-якого діалогу, що лише через діалог ми можемо достукатись. До кого ви Так, хочете а зачем достукатись? этот диалог, если результата от этого диалога нет? Ну, ми, як країна, яка реально знаходиться в форматі, де ми розуміємо, що перемовини з Росією – це ні про що, вони не варті паперу навіть, на яких і їх планують записувати. Ми виходимо з цією аргументацією. Ряд інших країн, поки, знаєте, їх жарений петух не клюнув, вони знаходяться в такому відсторонньому стані. Слухайте, ну що можна розказувати Швейцарії, яка всю Другу світову війну відсиділася як в доміку, поставляючи в устриці і ікру фашистам, які знаходились на її території. Ну, от для них стратегія виживання дуже проста. Вони не вмішуються в жодний конфлікт. Їх чим довше статус-кво зберігається, тим для них краще. Я зараз кажу просто дуже така умовна, це просто приклад Швейцарії. Багато країн, які не те, що вони є сторонниками Росії або їх стратегії агресії, ні. Вони не є прихильниками, вони не є сателітами Росії. Але вони не хочуть втручатися, бо вважають, що це питання їх ніколи не торкнеться. Такая позиция «моя хата с краю», я ничего не знаю. Абсолютно, абсолютно. Хата з краю, нас це не торкнеться, ми далеко, у вас там якась війна, в Сирії якась війна, в Африці якась війна, а в нас в Європі ті ж благодаті, давайте не заважайте, а ще взагалі у нас там економіка страждає від того, що ми звернули товарообіг з Росії тощо. Тому в цьому форматі, насправді, я з більшою прихильністю ставлюсь до Турції, яка, в принципі, вона здійснює ряд заходів. І коли Турції треба там виступити по Сирію проти Росії, вона йде і виступає, або її прихильників. Коли Турції треба збити російський літак, вона його збиває. А не заходить в формат якихось діалогу, примирення агресора. Тощо. Гітлера свого часу примиряли дуже довго, поки він не захопив пів Європи і не почав загрожувати всьому світу. Хотілося б, щоб ми, знаєте, якісь уроки для себе як людство виносили. Поки що я бачу дуже слабку впевненість в тому, що ці уроки дійсно хтось виносить, але поки є Сполучені Штати, поки є країни такі, як Турція, Канада, Японія і ряд інших, які чітко розуміють, куди прагне Росія, Китай розуміє, але Китай грається в свою гру. От допоки є ще стримуючі механізми. Як тільки Росія відчує, Путін відчує, навіть не Росія, що стримуючих механізмів перед ним не залишилося, оцих санкційних, де він може отримати по карману, по своєму майну і майну свого оточення, яке не в Росії ж знаходиться. У них вілли в Іспанії, вілли в Сполучених Штатах. От поки вони відчувають загрозу втратити оце своє майно, вони будуть мати межу. Як тільки вони загрозу перестануть відчувати, вони моментально знищать і Україну, і Європу, і всіх, кого зможуть. Да, вот мы начинали с вами про милитаризацию. А как вы думаете, может ли Российская Федерация пойти войной и дальнейшей эскалации на материк ради воды в Крым? Раді води – ні. Вода для них взагалі питання не принципове. Знову ж таки, води для цивільного населення в Криму достатньо. Це реальна інформація. У вас, у мене, багато в кого є там знайомі, які кажуть, нам води вистачає. Об этом, кстати, вот секретарь СНБО Алексей Данилов заявил. Он сказал, что население временно оккупированного Крыма обеспечено водой на все 100%. Давайте его послушаем. Кримське населення забезпечене водою. Ніяких проблем сьогодні для кримського населення дійсно не існує. Там вода сьогодні є в достатній кількості для того, щоб населення нею користувалось. Те, що там немає води для промисловості, це вже інше питання. Позиція доволі проста. Коли там буде українська промисловість, коли там буде Україна, там обов'язково буде українська вода. І немає нічого там такого складного у цьому питанні. До того часу, поки Крим не є український, я вважаю подавати туди воду для окупантів, для того, щоб вони там розвивали свої збройні сили, у нас немає ніякого морального права. Населення Криму сьогодні питною водою забезпечене на 100%.
Браво, браво, абсолютна правда. Я скажу, ну я багато критикую сьогодні владу нинішню в команди Зеленського, але Олександр Данілов каже абсолютну правду. Тут я його підтримую. Я, знаєте, дуже задоволений, що секретар Ради нацбезпеки об'єктивно володіє інформацією, і тут ніякої політики немає, це факт. Ну а так или иначе, вот как вы считаете, вокруг президента Владимира Зеленского, возможно, в парламенте, наверняка же есть силы, которые думают о возобновлении водоснабжения временно оккупированного Крыма? Ну, давайте тоді питання перефразуємо так. Чи є проросійські сили навколо президента Зеленського, які хочуть закрити питання Криму, подарувати Росії Крим і таким чином досягнути такого бажаного те, кто політичного педалирует вопрос результату миру? гуманитарной катастрофы в Крыму, знаете, вот это. Дивіться, це правда, що питання гуманітарної катастрофи в Криму можливо, але воно пов'язано не з тим, що Україна не постачає воду туди. Води для населення там достатньо. Воно пов'язано з стратегічним питанням. Вода заміщується. Та вода, яка є в Криму, і ті пласти води, які є, вони витягуються через цей промисловий жагу, цю промислову жагу води, не населенням. От цими промисловими підприємствами вона витягується вода в шаленої кількості. І на місце цієї води заходить в цю нішу солона вода, морська вода. І це реально загроза екологічній безпеці Криму. Крим через якийсь там 10-20 років може залишитися без можливості мати воду питну взагалі. І це якраз та екологічна катастрофа, яка на відповідальності Росії. Це не вирішити питанням постачання води з материкового Криму. А те, що... Ну, это еще и очередной иск против Российской Федерации для Украины. Слухайте, в Крим вони нам віддадуть. Рано чи пізно. Якщо ми самі не відмовимося від Криму, Крим ми повернемо. Влада в Росії поміняється, у них буде лібералізація режиму, вони захочуть знову мати зв'язки з Європою і світом, вони захочуть, щоб їх повернули в Велику Вісімку, як це було колись. І єдиний спосіб для них цього здобути, якщо ми самі не відмовимося, це повернути Крим Україні. От питання, в якому стані буде повернуто Крим? Чи зможе Україна взагалі потім його використовувати як територію, на якій можна жити людям в нормальному, екологічному, безпечному стані? Це велике питання. Росії глибоко плювати і на людей, і на екологію. Росія використовує Крим сьогодні як військову базу, а також як привід нагнітати ситуацію в дипломатичних стосунках. В цій історії про Путін нападе, якщо ви не пустите туди воду, слухайте, якщо Путін захоче напасти, він знайде будь-який інший привід. Якщо цим приводом буде вода, він нападе через воду. Якщо цим приводом буде захист російськомовного населення, він це вже робив. І Гітлер перед цим це робив. Тому давайте так, виходити. От я щиро радий, що секретар РНБО свідомий того, що відбувається. А всі інші навколо президента Зеленського, ну хай тявкають. Ну, хотя, вот знаете, депутаты Херсонского горсовета проголосовали за обращение к президенту Украины Владимиру Зеленскому, Верховной Раде и премьер-министру Денису Шмыгалю о недопустимости подачи воды в аннексированный Россией Крым. Хотя вот недавно был опубликован план действий синхронизации органов власти, где по вопросам деоккупации Крыма, где прописывается четко, да, что вопрос водоснабжения временно оккупированного Крыма может быть решен только после деоккупации полуострова. Но так или иначе, может, президент тоже должен на это отреагировать, нет? Чтобы из его уст мы тоже могли это услышать. Я не думаю, що це питання навіть риторичного характеру. Він не може, він зобов'язаний на це реагувати. Крим – це Україна. Люди, які там живуть, це українці. Це є окупована територія. Робити вигляд, що цієї проблеми немає, ну, це недостойно президента України. Тому я насправді сподіваюся і чекаю, що буде якась конкретика в позиції України, бо президент у нас є головнокомандуючий, президент буде командувати обороною у випадку, якщо Росія здійснить таку збройну агресію на материк. Це, він головнокомандуючий. Хороший він, поганий. Іншого головнокомандуючого у нас на даний момент немає. І мені б, як громадянин України, яка має демократично обраного президента, хотілося б від нього почути, як ми будемо діяти в зв'язку з цим питанням води, чи готові ми до протистояння збройної агресії Росії. Питання того, нападе Росія чи не нападе, це одна сторона. А друга сторона, що ми будемо робити, якщо він нападе? Чи ми відійдемо?
і займемо якусь ще там лінію Маннергейма і знову скажемо, а ми тут посидимо і почекаємо ще поберемо. Чи ми дамо відсіч? Чи готові ми до того, щоб дати відсіч? Чи він, як президент, готовий до того, щоб дати відсіч? Хай вийде і скаже, я як президент в випадку збройної агресії застосую, введу військовий стан, і ми будемо боронити нашу землю. Корабли второй постоянно военно-морской группы НАТО направляются в Черное море и готовятся к проведению учений в регионе. С 30 июня Испания возглавляет военно-морскую группу НАТО в Средиземноморье. Группа во главе с фрегатом Испании Альваро де База состоит из 2 экскортных кораблей и 2 противоминных кораблей с повышенной готовностью. Давайте послушаем капитана испанского флота Мануэля Агирре и продолжим. Чорне море є одним із традиційних районів розміщення, який група відвідує щонайменше двічі на рік, оскільки 3 країни НАТО та 2 країни-партнери мають доступ до цього моря. Ця військово-морська присутність є ознакою згуртованості та солідарності між союзниками. Логічно, що присутність зросла внаслідок кримської кризи в 2014 році, але завжди з максимальною повагою до міжнародних стандартів, які регулюють присутність військових кораблів у цьому дуже чутливому морському регіоні. Ну, з нами зараз на прямій зв'язі Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго вечера. Добрый вечер. Да. Ну вот что означает для нас прибытие военно-морской группы, кораблей военно-морской группы Североатлантического альянса в Черное море? Какой это сигнал, возможно, для Российской Федерации? Ну, це однозначно, на мій погляд, виглядає як знак солідарності євроатлантичної спільноти, солідарності з тими діями, що ми робимо для збереження миру в регіоні. І однозначно своєю демонстрацією, фактично прибуття в Чорне море, вони тим самим демонструють не тільки солідарність, але і готовність, будемо казати, до любих сценаріїв, які можуть розпочати Російська Федерація у Чорноморському регіоні. Тому цей візит є дуже важливий для України. І якщо під час цього візиту вони ще й будуть приймати участь в навчаннях, які будуть організовані українською стороною, це буде дуже, на мій погляд, серйозний і шаг, який крок, який допоможе нам фактично продемонструвати свою готовність до подальшої співпраці з державами-членами НАТО. Пане Игоре, вот у нас в студии народный депутат 7-8 созыва Леонид Емец, и у него есть к вам вопрос. У мене питання як до експерта військового. От за яких обставин ви бачите можливість, що, допустимо, ці кораблі втрутяться в ситуацію, якщо Росія розпочне напад на материкову Україну зі сторони Криму? Ну, по-перше, я не розглядаю такого сценарію взагалі. І основне, чому? Тому що Російська Федерація сьогодні такий сценарій не розглядає як основний сценарій для подальшого втручання. Тобто треба чітко собі дивитися на ці питання з точки зору того, на що сьогодні взагалі здатна Росія. Чи здатна вона сьогодні на відкриту агресію? Питання риторичне. Да, в планах є. Да, плани підготовлені. Да, нам треба готуватися до такої дії. Чи буде вона діяти сьогодні за таким сценарієм? На мій погляд, скоріше ні, чим так. Це пов'язано з багатьма речами. В першу чергу те, що українська сторона сьогодні демонструє світовій спільноті то, що хто є Російська Федерація реально, чим вона займається, і то, що ми вживаємо подальші санкції. Ясно, що Російська Федерація таких речей, як фактично тебе виводять, знаєте, з тіні на сонце і показують, хто ти є реально, вона не хоче підпадати під подальші санкції і під подальші
дії, які б чинили супротив Російської Федерації. Ну, це тут багато речей. Це і економіка, вплив на економіку Російської Федерації, це і, будемо казати, масовий, ну, вже відпір, можна сказати, з боку світової спільноти. Тобто вони реально бачать, вже не реагують на ті пропагандистські речі, які сьогодні Російська Федерація запускає. Тому мені здається, що основним сценарієм залишається це спробувати взорвати Україну саме із середини гібридним шляхом. Можна я, ніж перепрошую, перефразую? військова Да. відкрита агресія на Чорному морі. Якщо дозволите, я все-таки перефразую, бо ви на початку свого виступу сказали, що це дуже хороший сигнал, коли проводяться навчання в Чорноморському регіоні, сигнал для України. От мені просто цікаво, а чи взагалі можливий такий формат, за яких наші партнери по НАТО, ну, будь-хто, хто проводить оці от навчання і дає такі сигнали, що вони реально втрутяться в ситуацію. От їхні кораблі, авіаносці там плавають, а для Росії це взагалі якийсь аргумент? Вони відчувають взагалі можливість того, що наші партнери будуть захищати Україну, яка не є членом НАТО. І яким чином оцей сигнал від цих навчань в Чорноморському регіоні має вплинути на Росію? Чого вони бояться? В першу чергу через те, що сьогодні Іспанія, якщо ми беремо їхній основний корабель цієї групи, вона вже не дивиться на Росію глазами, будемо казати, знаєте, тої пропаганди, яку Російська Федерація розповсюджує в регіоні Іспанії. І всі ці речі, вони фактично сьогодні все більше і більше впливають саме в позитивному сенсі на євроатлантичну спільноту, яка все більше і більше підтримує українську. Тобто тут, скоріш за все, знаєте, такий собі крок, який робиться для того, щоб Європа і подальше розуміла, що Російська Федерація – це не є сторонній спостерігач в регіоні, це є реальний агресор. От в чому полягає сьогодні завдання, мені здається, і зусилля, які сьогодні роблять як дипломатична спільнота України, так і військові. И вот недавно Украина получила статус страны с расширенными возможностями. Что это означает для нас? Говорит ли это о том, что у нас будет, возможно, еще больше каких-то учений с Североатлантическим альянсом и даже размещение ее баз на нашей территории? Ну, по-перше, я не вважаю, що цей, знаєте, собі формат є чимось новим для України. Він є, скоріш за все, новим тільки з точки зору того, що нам в рамках тих чи інших навчань будуть давати чи дозволяти обмінюватись більше розвідувальної інформації, надавати. Але все те, що сьогодні в новому форматі пропонується в Україні, воно в тим чи іншим вигляді було. І якщо взяти, просто порівняти саму цю програму, подивитися на її зміст, який дуже добре публікований саме англійською мовою, саме читати треба все мовою оригіналів, і розуміти саме, що туди закладено, то чітко ми з вами можемо прийти до висновку, що по великому рахунку це не є чимось новим. І якщо ми згадаємо, що було заявлено безпосередньо вже після того, як Україна отримала цей формат новий від політичного керівництва НАТО, то в першу чергу ми знову там було сфокусовані на трьох основних речах. Це боротьба з корупцією, це проведення подальших реформ. Тобто всі ці речі, які казалися 10 років тому. Тому, знаєте, це як аванс з точки зору того, що НАТО не забуває про Україну. Разом з тим,
вибачте, домашнє завдання треба нам самим виконувати. Зрозуміти, що річна національна програма – це не програма співробітництва, це програма реформування, внутрішнього реформування. Вона називається національна. Дякую, дуже Багато дякую таких вам. речей, які, на жаль, на мій погляд, високопосадовці не зовсім до кінця розбираються, правильно розбираються або правильно тлумачать. Але все це залежить в першу чергу від політичного керівництва і політичного бажання зробити нашу державу черговим членом альянсу, Північно-Атлантичного альянсу. Дякую. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці, був з нами на прямому зв'язку. И вот у нас остается 5 минут. Тема, которую я хочу успеть с вами обсудить, следующая. Вице-премьер-министр Украины, первый замглавы украинской делегации в ТКГ Алексей Резников считает, что Минские соглашения не отражают нынешних реалий и потребностей по урегулированию конфликта на Донбассе, и Западу стоит поддержать их пересмотр, что позволит реально изменить ситуацию. Далее вот стат. З низки причин умови мінських угод більше не відображають реалій на сході України. Це найбільш очевидно в зв'язку з лінією дотику, яка була ретельно зафіксована в офіційних мінських угодах. Лінія фронту, певна на початку 2015 року, з тих пір застаріла внаслідок подальшої російської окупації на ще 1800 квадратних миль української землі. Зрозуміло, що подібні аномалії позбавляють весь мінський процес його логіки. Пошук нових моделей на різних міжнародних платформах повинен супроводжуватись розширенням двостороннього співробітництва між Україною та усіма країнами, які вкладають кошти у відновлення миру в Європі і його збереження для всього світу. Ну а вот в Кремле уже отреагировали на слова Алексея Резникова. Заместитель руководителя администрации президента РФ Дмитрий Козак, комментируя высказывание, сказал, что официальный Киев на высшем уровне должен подтвердить или опровергнуть слова вице-премьера Украины, заместителя главы украинской делегации в контактной группе Алексея Резникова о необходимости пересмотра Минских соглашений, или это будет означать отказ Украины от всех договоренностей и от переговоров по Донбассу. Ну, це була б величезна, стратегічна, дипломатична Не понравилось помилка. им заявление Резникова. Ну, я б сказав би, що вони його Що? вирішили використати на свою користь. Бо Росія давно спить і бачить, щоб Україна перша вийшла з мінських домовленостей, тоді росіяни просто розведуть ручками і скажуть: о, знімайте з нас санкції, ми ж хотіли, а Україна, вона ж якби сама, а ми ж якби ветово, та ви ж на нас санкції за невиконання мінських угод, а мінських угод немає, тому давайте санкції з нас, будь ласка, знімайте. По великому рахунку, в мінських угодах головне і єдине, що в них є позитивно, це демонстрація того, що Росія не виконує жодного пункту, про який домовляється. Тогда насколько целесообразное вот заявление Алексея Резникова о том, что нам стоит пересматривать Минские соглашения и, возможно, с них выходить? От я не можу нічого з цього приводу сказати, тому що я не бачу, пересматривать виходіть куди? Пересматривать нас, він каже, не влаштовують ті партнери, які там є. Які ще партнери до нас мають доєднатися? Он говорит, что соглашения не отражают нынешних реалий и потребностей по урегулированию конфликта. И что нужно Прекрасна Минские фраза, соглашения пересматривать. дуже обтікаема, ні про що. В положенні є ряд пунктів, вони йдуть під номерами 1 і 2. Це зупинка обстрілу і звільнення всіх полонених. А далі пункти вже йдуть про вихід окупантів з території. Але давайте хоча б пункт 1. Зупинка обстрілів за весь час існування мінських домовленостей. І жодного божого тижня, де б не було поранено, вбито украинского солдата, не было. Ну вот об этом-то и речь. Если первый пункт Минских соглашений не выполняется, зачем нам нужны эти Минские соглашения? Может, их реально Тому нужно? що санкції, які накладені на Росію, вони ґрунтуються якраз на невиконання Росією мінських домовленостей. Ну а мы что хотим? Мы хотим урегулировать конфликт на востоке Украины. Мы хотим хочемо, продолжить щоб Росія санкционное забралася з давление. України. Да. Зробити це можна
не перемовинами з Росією. Росія не збирається ні з ким ні про що перемовлятися про результат. Якби ви не хотіли піти з України, То есть вони б Минские давно соглашения, пішли. в принципе, мы понимаем, что их выполнять никто не собирается. В первую очередь Российская Федерация Да, не собирается да, прекращать войну. да. Они нам нужны исключительно для того, чтобы продолжать санкционное Більш того, давление я против скажу, России. вони Правильно? і спланувалися виключно для цього. От Да, вы что? Да. Ну, принаймні, я вам можу сказати за частину виконання Мінських домовленостей у вигляді зміни української конституції. Ми дуже чітко свого часу, пам'ятаєте, в першому читанні зміна була пройдена, Да, у нас а 20 секунд. в другому ми сказали, не буде другого читання, ніякого особливого статусу Донбасу не буде. Якщо єдине, для чого потрібні нам Мінські угоди, демонструвати, що Росія не планувала ніколи їх виконувати. Ми готові зробити цей крок для того, щоб показати, що Росія не буде робити жодного кроку. І це працює. Росія сьогодні втратила більше 400 мільярдів доларів. Це дуже величезні гроші, навіть для Росії. І треба берегти цей інструмент, а від наших міжнародних партнерів вимагати поглиблення санкцій. Тому що ми кажемо, дивіться, ну ці ж не працюють, Росія не виконує перший пункт, давайте ще більше санкцій, ще глибші санкції. І це єдина правильна стратегія. Якщо ми Спасибо. самі від неї відмовимося, ну ми будемо дуже дурними стратегами. Дуже дякую вам. Леонід Ємець, народний депутат України 7-8 скликання, був гостем нашої студії. Дуже дякую. А я вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР буквально через несколько секунд продолжает информационная программа «Заман Курышкевич».